Отже, шановні колеги, хочу представити тему моєї доповіді «Печінка та вік». Яка ж взаємодія, які шляхи взаємодії і взагалі, що ми можемо робити і діагностувати. Ну, взагалі, спочатку я хочу пояснити, що таке хронічні дифузні захворювання печінки. Вони включають хронічні гепатити та цирози печінки, які виникають внаслідок порушення вуглеводного, ліпідного обміну, надмірного вживання алкоголю, токсичного ураження печінки, перенесеного вірусного гепатиту Б чи С, накопичення заліза, міді та автоімунних порушень. І поетапно розглянемо ці питання. Звичайно, неалкогольна жирова хвороба печінки – це найбільш поширене сьогодні захворювання. І в залежності від методу діагностики, віку, стані, статі, етнічної приналежності, його частота серед дорослого населення становить від 17 до 46%. Звичайно, жирова хвороба печінки пов'язана з підвищеним ризиком як гепатоцелюлярної карциноми, так і деяких позапечінкових злоякісних пухлин, таких як колоректальний рак, про який говорила попередній доповідач. Алкогольна хвороба печінки, вживання алкоголю є провідним фактором ризику у всьому світі, і на які припадає майже 10% смертей у світі населення віком від 15 до 49 років. До речі, я дивилася статистику, і наразі в Україні, коли була заборона на алкоголь до квітня місяця, захворювання на алкогольну хворобу печінки зменшилось, і активність алкогольних гепатитів зменшилась. Наразі знову підвищується кількість пацієнтів з алкогольною хворобою печінки. Від цирозу печінки в світі гине 300 тисяч чоловік за рік і найчастіше виникає в працездатному віці 40-50 років. І до груп ризику входять всі захворювання печінки, в тому числі і неліковані, вірусні гепатити та неалкогольна жирова хвороба печінки. Вживання 60 мл чистого етанолу в день у чоловіків і 20 мл у жінок через 5-10 років може привести до розвитку цирозу печінки. На вірусних гепатитах сьогодні я не буду зупинятися, але вони також відносяться до дифузних захворювань печінки. А от хотіла б зупинитися якраз на токсичних гепатитах, і до яких приводять продукти горіння, вогонь, променісті потоки, підвищена температура середовища, вибухи, витікання небезпечних речовин, про яких ми ще багато не знаємо, руйнування будівельних конструкцій, мереж електричних, оксиди вуглецю, сірки, аміак, газоподібні кислоти. Це також все призводить до враження печінки. Алкоголь поряд з вірусним ураженням печінки, і Україна належить, до речі, до країн середньовисокого рівня вживання алкоголю – 12 літрів на людину за рік, займаючи 5-те місце у світі. І перебіг алкоголю асоційованого ураження печінки являє собою поступовий перехід від стеатозу, алкогольного стеатогепатиту і до цирозу печінки, і до розвитку таких ускладнень, як асид, портальна гіпертензія, печінкова енцефалопатія. І любе захворювання печінки призводить до фіброзу. Фіброз печінки – це закономірний наслідок хронічного захворювання будь-якої етіології. Серед ускладнень найбільш поширений є портальна гіпертензія з аситом, печінкова енцефалопатія, кровотечі з варикозно-розширених вен стравоходу, ниркова та легенева недостатність та гепатоцелюлярна карцинома. Швидкість прогресування фіброзу відповідає одній стадії кожні 14 років при неалкогольній жирові хвороби печінки і 7 років при неалкогольному стеатогепатиті і подвоюється при артеріальній гіпертензії. І, звичайно, пацієнтів з неалкогольним стеатогепатитом і фіброзом ми повинні спочатку діагностувати правильно, і якщо ще приєднується гіпертонія, то слід спостерігати більш пильно в зв'язку з швидким прогресуванням захворювання.
Печінкова енцефалопатія – дуже часте ускладнення, особливо латентна печінкова енцефалопатія. Хочу нагадати, що вона об'єднує комплекс неврологічних і психоемоційних розладів, що проявляється у патологічних нервово-м'язових, нейрофізіологічних порушеннях, змін свідомості, поведінки, інтелекту, пам'яті, а іноді просто легкими когнітивними розладами. І тут ми повинні звернути на латентну, клінічно приховану форму перебігу печінкової енцефалопатії, тому що вона зустрічається дуже часто і може бути пропущена, і ми втратимо час, щоб лікувати таких хворих. Наразі при жирових хворобах печінки у багатьох пацієнтів спостерігається високий фоновий рівень аміаку в крові і розглядається також, це також як одна з ланок патогенезу жирової хвороби печінки. Надлишковий бактеріальний ризик в тонкому кишечнику, високе споживання глутаміну, жирних кислот, порушення детоксикації аміаку призводить все більше до подальшого розвитку аміаку, активації зірчатих клітин печінці і прогресуванню від жирової хвороби печінки до фіброзу. Що ж нового було представлено Європейською асоціацією з вивчення захворювань печінки з приводу діагностики аміаку? Чи корисне вимірювання аміаку у пацієнтів з печінковою енцефалопатією для діагностики? Так, рекомендація сильна, рівень доказовості 4, і без вимірювання аміаку в плазмі крові ставиться під сумнів діагноз печінкової енцефалопатії. А у нас в Україні наразі є проблема з діагностуванням аміаку плазми, тому що не всі лабораторії виконують такий маркер, як аміак плазми. Надалі, що було нового ще на конференції, що було представлено на ІЗЛО 2022 році, у пацієнтів з цирозом печінки без історії явної печінкової енцефалопатії, скринінг прихованої печінкової енцефалопатії слід проводити за допомогою тестів, для застосування яких є досвід у лікаря, або які існують місцеві норми. І будучи єдиним доступним і легким тестом, тест на називання тварин потребує подальшого вивчення і оцінки, і потребує досвіду. Надалі була дана рекомендація, що у пацієнтів з прихованою печінковою енцефалопатією слід починати лікування з метою діагностики та попередження явної печінкової енцефалопатії. Рівень доказовості 5 – сильна рекомендація. У пацієнтів шлунково-кишковою кровотечею швидке видалення крові із шлунково-кишкового тракту рекомендовано лактулозою чи манітолом через назогастральний зонд або клізму з лактулозою. І може бути навіть застосовано для профілактики печінкової енцефалопатії. І з приводу емболізації. У цьому році все-таки було представлено, що емболізація, до речі, яка виконується в нашій клініці, емболізація портосистемних шунтів у пацієнтів з цирозом печінки і рецидивною або персистуючою печінковою енцефалопатію може розглядатись для стабільних пацієнтів з шкалою MELD менше 11, і рівень доказовості 4 вважається як слабка рекомендація. І остання рекомендація, яку я перевела, пацієнти з рецидивуючою або стійкою печінковою енцефалопатією є кандидатами для трансплантації печінки і також пацієнти, у яких виник перший явний епізод печінкової енцефалопатії. Це є сильною рекомендацією. Здатність печінки метаболізувати багато сполук з віком знижується, ось як стосується печінка та вік. Лікарські препарати інактивуються у літніх людей повільніше, ніж у молодих людей. У людей похилого віку можуть спостерігатися дозозалежні побічні ефекти.
І крім того, знижується ще здатність печінки протистояти оксидативному стресу. Тому токсичні для печінки речовини можуть завдати людям похилого віку більшої шкоди, ніж молодим. І у людей похилого віку повільніше відбувається відновлення пошкоджених клітин печінки. Вироблення та жовчовідтік зменшується з віком, і тому може зростати ймовірність виникнення жовчокам'яної хвороби. Так, у віці 45-50 років вже відзначається зменшення загальної кількості гепатоцитів у середньому на 6 клітин у полі зору, а також маси печінки в середньому до 600 грам, що корелює з співвідношенням маси печінки та тіла вже 45 років. А після 70 років орган зменшується на 150-200 грам, а число гепатоцитів, уявіть собі, скорочується на 3-4 клітини. І до 80 років вже відмічається атрофія печінки, яка не досягає різкого ступеня вираженості, а в осіб з віком від 90 років взагалі кількість гепатоцитів скорочується на 5 клітин. І, звичайно, поряд із зменшенням кількості гепатоцитів поступово знижується інтенсивність кровопостачання печінки та прогресує фіброз. Для старіючого організму ще і характерне зниження інтенсивності пластичного обміну на фоні зниження інтенсивності загального обміну речовин, уповільнення самовідновлення білків. Це призводить до зменшення швидкості поділу клітин і порушення регенерації. Якщо у 20-30-річної людини середня вага складає 36 кілограмів, то у 78 років через атрофію м'язової тканини вона вже набагато нижча – 23-24. І тут ще хочу додати, що з віком на 30% знижується швидкість синтезу печінкою білків, тобто білкова синтетична функція печінки. Фіброз печінки вважають захворюванням, який прогресує та має незворотній характер. Чи можливе відтворення нормальної архітектури печінки за умов активного фіброзу? Є суттєве експериментальне підґрунтя для ствердження, що все-таки було показано, що фіброз печінки людини як мінімум частково зворотний, але вже неможливий при розвиненому фіброзі. Певні дослідження вказують на ефективність методу для диференціації клітин амніотичного епітелію і гепатоцитоподібної клітини. Це як одне із вирішення питання, як ми можемо допомогти клітинам печінки із віком. І я думаю, що амніотичний епітелій потребує ще досліджень і більше поширення і використання на людях. Хочу привести вам приклад пацієнта 49 років з цирозом печінки після лікування вірусного гепатиту С, з портальною гіпертензією, з епізодами кровотеч. Після введення такому пацієнту із симптомами печінкової енцефалопатії першого ступеня. І після введення пацієнту 100 мільйонів амніотичних клітин, тільки цей метод лікування допоміг йому, і компенсований був цироз у нього на 15 років. Всі показники після введення внутрішньовенно 100 мільйонів клітин амніотичного епітелію покращилися. Тобто клітинна терапія може стати альтернативним методом лікування на хворих, які перебувають у листі очікування для пересадки печінки. Ці дослідження зараз проводяться і в Німеччині, тому ми чекаємо на результати дослідження і застосування для наших пацієнтів. І ще такі нові методи були представлені на останньому конгресі
прогресії по продовженню життя. Заміна людського альбуміну має кращий ефект, ніж свіжоморожена плазма. І ми знаємо, що як з методів лікування цирозу печінки ми використовуємо в лікуванні альбумін. І він ще й показав хороші результати для епігенетичного омолодження системи організму. Також були представлені реверсивна терапія. Це спеціальний оптимізований людський гібридний комплекс, який розщеплює надлишок холестерину в розчинний безпечний метаболіт. І для доставки МРК спеціально цей холестерол-деградінг платформ печінку використовується ліпідна наночастина. І ця терапія послаблює активацію стелатних клітин печінки, призводить до значного зниження резистентності до інсуліну. Також це, мабуть, метод, який можна буде використовувати в майбутньому. І скорочення теломер стосується і печінки, і зміни експресії білків, які захищають теломери, пов'язані з цирозом печінки і гепатоцелюлярною карциномою. Прогресуюче ураження печінки є ознакою спектра генетичних захворювань, що порушують функції теломір та інактивують мутації зародкової лінії в комплексі теломерази. За результатами досліджень експериментальних моделей можна припустити, що теломераза теж захищає від прогресування фіброзу печінки. Тому, мабуть, також це одне з майбутніх ліків. І у пацієнтів з простим стеатозом без додаткових уражень печінки, звичайно, доброякісно протікає захворювання печінки без печінкових ускладнень. А якщо є вже неалкогольний стеатогепатит, то це збільшення ризику смертності, скорочення життя, збільшення смертності від ускладнень з боку печінки 2,8 проти 0,2%. В тому числі і смертності від кардіоваскулярних ускладнень було показано за період біля 14 років. Звичайно, прогресування більшості захворювань можна попередити, якщо вчасно їх діагностувати, тому що 90% хворих не мають специфічних скарг для характерних для захворювань печінки, а мають тільки неспецифічні скарги, такі як втома, слабкість, порушення когнітивних функцій. Порушення когнітивних функцій тут потрібно диференціювати із печінковою енцефалопатією також. Отже, комплексне лабораторне дослідження печінки потрібно. Перше, звичайно, коли є симптоми: жовтяниця, склер, гіркота, нудота, важкість у підреберії, хронічна втома. При підозрі на можливе інфікування вірусними гепатитами та туберкульоз. Наразі хочу привести також останній приклад, коли прийшов військовий з надмірно підвищеними печінковими пробами. Йому робили експрес-тести на вірусний гепатит Б і С. Вони нічого не показали, а коли зробили розширений блод-тест на вірусний гепатит С, тільки так ми змогли виявити вірусний гепатит С. Тому, якщо є підозра, особливо зараз буде багато підозри у військових, тому що неможливо надати в умовах якісну допомогу, тому тут ми потрібно бути нам насторожі і перевіряти декілька раз на вірусні гепатити. Також в сімейному анамнезі обов'язково лабораторне дослідження, генетичне успадкування обміну заліза, міді і, звичайно, якщо підозрюємо автоімунну патологію печінки, або якщо разом вже є щитоподібна аутоімунна патологія щитоподібної залози та системи кровотворення. І при наявності факторів ризику завжди перевіряємо: зайва вага, швидка втрата ваги, гіподинамія, регулярне надмірне вживання алкоголю, а також при наявності факторів, які сприяють автоагресії. Аутоімунний гепатит, на нього мало звертають увагу, але він стає все більш поширеним,
тому що, і, до речі, вражає він в основному жінок і характеризується гіпергамаглобулінемією, навіть відсутності цирозу, наявністю циркулюючих аутоантитіл, зв'язком з лейкоцентарним антигенами людини і перипортальним гепатитом і сприятливою відповіддю на імуносупресію. От якраз патологічні процеси, які сприяють аутоагресії, зараз вони збільшуються наразі, ендоексотоксини, порушення процесів детоксикації, зниження активності антиоксидантної системи, інсулінорезистентність, синдром підвищеної кишкової проникності, баланс мікробіоти, коли порушений, дефіцит нутрієнтів. І з віком, до речі, щоб ви знали, у людини зростає концентрація власних автотіл, які ушкоджують різні органи і прискорюють процес старіння. Дефіцит нутрієнтів і також може призводити до автоімунних захворювань. Дефіцит ключових вітамінів і в тому числі і вітаміну Д. Особливості геному, які привертають до автоімунних захворювань, це поліморфізм генів, які кодують прозапальні та протизапальні цитокіни, поліморфізм генів, які кодують різні ферменти, які беруть участь в синтезі медіаторів, і поліморфізм генів, які визначають функцію Т-регуляторних клітин. Аутоімунний гепатит 1, він більш частий тип аутоімунного гепатиту, близько 90% випадків. При ньому визначаються антинуклеарні антитіла і СМА, і антитіла до гладкої мускулатури. І асоціація більш всього йде з ЗШЛА, ДР3 і ДР4 і ДР13. Аутоімунний гепатит 2 зустрічається до 10 випадків і визначається як анти-ЛКМ-1 і антитілами до цитозольного антигену і рідко вже ЛКМ-3. І асоціюється з ЗШЛА, ДР3 і ДР7. І він починається в дитинстві, тобто ми збираємо анамнез і бачимо, що з дитинства вже проявляється ця патологія. І зустрічається ще аутоімунний гепатит 3, який проявляється більше всього СЛА, і він схожий більш на аутоімунний гепатит 1. Якщо для зручності в Сінево є пакет, створений спочатку простий пакет, печінкова панель, 2160, де ми можемо визначити таку спочатку швидку діагностику аутоімунного гепатиту. Серологічна ознака аутоімунного гепатиту 2 – це будуть мікросоми печінки нирок 1, ЛКМ-1, кількісне визначення, маркер первинного білярного холангіту, мітохондріальний антиген М2 і розчинний антиген печінки і підшлункової залози анті-СЛА. Це високоспецифічний маркер аутоімунного гепатиту. І цитозольний антиген першого типу, я вже говорила, що він більш всього показує про тип 2 аутоімунного гепатиту. Чому ми визначаємо саме ці маркери? Я коротенько хочу пояснити, що антитіла до мікросом печінки, нирок в якості антигену до даних антитіл виступає цитохром П450. І слід врахувати, що в окремих випадках дані антитіла можуть виявлятися і при вірусному гепатиті, тому це потрібно враховувати. ЛС1 – цитозольний антиген. Є фермент печінки, циклодеамінази, і концентрація антитіл корелює з активністю захворювання. І, звичайно, СЛА є антитілами до розчинного антигену печінки печінково-панкреатичного, і він є молекулою, яка бере участь в регуляції біосинтезу білка. Якщо емпірично підходити до алгоритму пацієнтів з підозрою на аутоімунний гепатит, то він заснований на оцінці відповіді на лікування. Ураження печінки невідомої етіології, ми будемо визначати аутоантитіла і при наявності позитивних АНА, СМА
І ЛКМ – це більш все за все аутоімунний гепатит. Тут рекомендована біопсія печінки, але при аутоімунному гепатиті вона не має специфічних ознак. Якщо результати негативні, то ми будемо ще повторяти тести в спеціалізованих лабораторіях. І більш розширені тести, от якраз такі розширені тести, ми можемо побачити представлений в Сінево 24-22, де ми визначаємо ці всі показники мікросоми печінки, нирок, ЛКМ-1, кількісне визначення імуноглобулінів G, розчинний антиген печінки підшлункової залози SLA, і цитозольний антиген печінки, і гладка мускулатура, і основне антимітохондріальне антитіла та антинуклеарні антитіла. І, звичайно, це буде і співпадати з загальним біохімічним аналізом крові, де визначаються печінкові проби і також білкова синтетична функція печінки. Дуже зручний пакет, де ми зможемо повністю перевірити і провести чекап пацієнта з підозрою на аутоімунний гепатит. Звичайно, ми повинні диференціювати обов'язково з вірусними гепатитами B, D, C, з вірусним гепатитом, до речі, Сінево робить його, і виключенням туберкульозу. В січні 2021 року в Сінево перейшла на нове покоління тесту Fibromax NASH FibroTest 2. І фіброз-тест діагностує фіброз печінки за ступенями від F0 до F4 за шкалою метавір. Показує також рівень стеатозу печінки, показує рівень запалення в печінці і додатково показує ще дію алкоголю, активність фіброзу і включає такі показники сироватки, як гамма-глутамат-трансфераза, білірубіни, альфа-2, макроглобулін, аполіпопротеїн, гаптоглобулін. І ці маркери оцінюються, звичайно, з урахуванням віки і статі. І ці тести, вони були валідизовані, вони запатентовані і рекомендовані Європейською асоціацією з вивчення захворювань печінки. Тому, будь ласка, дуже зручно користуйтесь NASH FibroTest 2, який допоможе в діагностуванні і в попередженні прогресування захворювань печінки. І плюс якраз стосовно того, що стосується віку, якщо ми бачимо якесь пошкодження печінки, то ми можемо його попередити завдяки сучасному діагностуванню. Дякую за увагу. Будь ласка, пишіть питання в чаті. Якщо у вас є запитання, ми з задоволенням будемо відповідати на них. Пишіть запитання до всіх наших лекторів.